Технологія тривимірного друку була винайдена майже 30 років тому. Однак поширюватись почала лише на початку цього століття. 3D-принтери дозволяють за допомогою різних матеріалів створити об'ємну копію предмету. Цю технологію широко застосовують у виробництві ювелірних виробів, взуття, автомобілів, у створенні архітектурних проєктів, в аерокосмічній галузі. Все більше тривимірний друк використовують у медицині. Так, лікарі Національного дитячого медичного центру у Вашингтоні застосовують 3D-принтери для створення макетів сердець своїх пацієнтів. Це полегшує роботу та збільшує шанси на успішне лікування, пояснює Наталя Леонова. За допомогою магнітно-резонансної томографії, комп'ютерної томографії та ультразвукової діагностики медики вже багато років отримують високоякісні зображення внутрішніх органів пацієнтів. Але лікарі Національного дитячого медичного центру кажуть, тримати в руках модель серця пацієнта перед операцією – досвід абсолютно унікальний. Вони можуть його досконально вивчити, детально спланувати процедуру та навіть провести тренувальну операцію. Дитячий кардіолог Лора Олів'єрі каже, що багато їх маленьких пацієнтів народжуються з дефектами серця, і хірурги можуть тепер це виправити. Можливість побачити дефект серця у тримірному зображенні насправді допомагає хірургу найкращим чином спланувати процедуру. Півтора року тому лікарня витратила на цей тримірний принтер $250 000. Команда медиків, яка користуватиметься цією технологією, поступово росте. Модель серця створюється так. Спочатку робляться кілька тримірних зображень за допомогою МРТ, комп'ютерного томографа та ультразвукового апарату. Відтак дитячі кардіологи аналізують всі зображення і підчищають картину серця, усуваючи зайве. Іноді заради економії часу вони вирізають із зображення ті частини органу, які не мають відношення до майбутньої операції. Зараз на комп'ютерну обробку усіх даних та створення тривимірного зображення йде в середньому 2 години, після чого принтер створює модель серця повного розміру приблизно за 12 годин, меншого за розміром серця годин за 5-6. Крігер каже, одного разу його команді довелось створити модель серця пацієнта, хворого на стеноз. Кардіохірург хотів чітко визначити розмір шунту, який він мав використати, та окреслити прохід до дефективного місця. Ця модель дозволила йому скласти деталізований план дій та підготуватися краще до процедури. Для створення моделі принтер напилює шари пластику. Кожний шар обробляється ультрафіолетовими променями. Крігер каже, принтер використовує 2 види матеріалів, що дозволяє створювати моделі, надзвичайно наближені до справжніх органів, з твердими та м'якими тканинами. Кардіолог Лора Олів'єрі каже, що з новою технологією лікарям ще багато чому доведеться навчитись. Для нас це зовсім нова галузь. Ці принтери щойно почали використовуватись, і ми поки що навіть не розуміємо їх повного потенціалу. Зараз ми на тому етапі, коли розмови про можливість використання нової технології щільно перейшли в її реальне застосування. Є також і надія, що одного дня лікарям вдасться створювати частини органів на заміну ушкоджених. Ось таке створення органів і є кінцевою метою, але до того ще треба йти. На це піде кілька років, але я дуже задоволений, що ми рухаємося у правильному напрямку. Наталія Леонова, Голос Америки.